Всім привіт, друзі! В мене для вас дуже і дуже приємна новина. Тому додивіться це відео до кінця. І також не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно вам допоможе. Тому що я висвітлюю інформацію тільки з офіційних джерел, а це означає, що вони є 100% правдою і будуть втілені в життя. Ну що ж, переходимо до новин. І так у своєму телеграм-каналі міністр інфраструктури Владислав Криклій. Анонсував відкриття міжнародних транспортних перевезень як регулярних, так і нерегулярних. З 22 травня будуть здійснюватися регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення автомобільним транспортом у міському і приміському внутрішньообласному та міжнародному напрямках. З 25 травня. Перевезення пасажирів у метро. З 1 червня залізничні пасажирські перевезення у міському регіональному, дальньому, внутрішньому та міжобласному сполученні. З 1 червня міжобласні пасажирські перевезення автомобільним транспортом. З 15 червня прийняття та відправлення повітряних суден, що виконують пасажирські перевезення авіаційним. Транспортом. Обов'язкові вимоги безпеки незмінні. Тобто маски, температурний скринінг на кордонах, дезінфекція транспорту це є обов'язковим. Сам термін карантину в Україні продовжено до 22 червня, нагадую, цього року. У випадку здійснення перевезення до регіону, в якому не діють послаблення протиепідемічних заходів. Дозволяється перевезення в межах 50% від кількості місць для сидіння за умови розсаджування пасажирів з вільним місцем поруч спереду та позаду. Друзі, сподіваємося, що все це залишиться без змін, і в дійсності ті люди, які планували поїхати на роботу в Польщу, маючи вже готові документи для того, щоб перетнути кордон, маючи при цьому місце для самоізоляції. Вони зможуть поїхати автобусом уже за нижчими цінами, як беруть перевізники або ж люди на Блавлакарі. Так само як ми бачимо, що Україна послабила уже транспортні перевезення, це є крок до того, що Польща може подивитися на Україну із. 1 червня, можливо, відмінять 14-денний карантин, тобто самоізоляцію в терміні 14 днів. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал і чекайте на свіжу інформацію, яка буде вже незабаром. А з вами був я, Сергій Пех. Побачимось до нового відео!